Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Розповімо про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова. На початку коротко про головне. Миколаївці сьогодні вийшли на толоку. Прибирали біля новозбудованого дерев'яного пірсу поблизу понтонного мосту. Миколаїв приймає змагання з автомодельного спорту. Сьогодні учасники з 13 областей України змагалися на багійній трасі. Про ці та інші події більш докладно. У Кривоозерському районному суді відбулось чергове підготовче судове засідання з розгляду кримінального провадження відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка, а також його підлеглих Валентини Голинської та Ігоря Єфімова, яких обвинувачують у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Хабарництво». Представники захисту, адвокати Олексія Мірошниченка Лариса Петренко та Сергій Безушко, звернулися до суду із заявою про відвід групи прокурорів, котрі, на думку адвокатів, були незаконно призначені для участі у даному провадженні. 21 грудня 2017 року була винесена постанова про призначення двох прокурорів – керівника Первомайської місцевої прокуратури Сергія Залуцького та його першого заступника Вадима Боровського. 6 лютого 2018 з'являється нова постанова про призначення інших п'яти прокурорів. Як зазначила адвокат Лариса Левченко, в самій назві постанови є порушення. Йдеться про зміну, а законом передбачена заміна. Також в постанові не вказано причини заміни прокурорів, що вимагає процедура. 26 лютого з'являється нова постанова. Знов без зазначення підстав, за підписом першого заступника керівника Первомайської місцевої прокуратури Вадима Боровського про призначення для участі у даному провадженні п'яти прокурорів, в тому числі керівника автора документу Сергія Залуцького. Водночас, перша постанова від 21 грудня 2017 року не була скасована. Керуючи статтями 7, 8, 9, 10, 22, 36, 37, 42, 77 Кримінально-процесуального кодексу України, статтею 19 Конституції України прошу відвести прокурорів Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області Мельничука, Макавенка, Калача, Шматкова, Літвиненка від участі у кримінальному провадженні. Все, що робиться незаконно з боку обвинувачення, ми не будемо мовчати. Ми бачимо і побачимо все, що буде робитися не у відповідності суворій ДКПК України. Навіть мені зрозуміло, при вивченні просто, як громадянина, яку вміє читати, при вивченні КПК, що просто так заводити ще 10, 5 чи 3 прокурори, якщо комусь це хочеться, це просто КПК не передбачено. Адвокати кажуть, що вважають чинними лише тих прокурорів, які призначені першою постановою від 21 грудня 2017 року, внесеною до єдиного реєстру досудових розслідувань та жодним чином не скасованою. Сторону звинувачення на засіданні представляв Олексій Литвиненко, один з п'яти прокурорів, призначений 26 лютого, і тих, відводу яких вимагала сторона захисту. Відповідне положення проведення єдиного реєстру досудових розслідувань керівником органу органу прокуратури є в тому числі і Боровський. Коли ми заходимо до єдиної реєстру досудових розслідувань, там є відповідна графа, якою можна побачити, хто є керівником процесуально. Я не кажу по ієрархії, по структурі нашої прокуратури, а так, як вона процесуально на досудовому розслідуванні. Мене було включено зазначену групу. Я здійснив процесуальне керівництво вказаному кримінальному провадженні, і результатом чого стало складання обвинувального акту та скерування його до суду. Своїми клопотаннями про відвід прокурорів я вважаю, що захист намагається затягнути розгляд зазначеного кримінального провадження. Після перерви суддя оголосила рішення. Суд приходить до висновку, що керівництвом Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області грубо порушено регламентований чинним КПК України порядок заміни прокурорів. Керуючись статтями 37, 77, 80, 81, 372 КПК України, суд постановив заяву захисників Петренко, ЛВ, Безушка, СВ задовольнити та відвести вищевказаних прокурорів від участі в даному кримінальному провадженні. Підготовче засідання у даному провадженні перенесене на 12 грудня. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаївщини прибуло 100 спеціальних медичних ліжок з Голландії. Зараз вони знаходяться на митному терміналі у селі Костянтинівка. Тепер комісія Міністерства соціальної політики має визнати ліжка гуманітарним вантажем. І після цього вони будуть у медичних закладах Миколаєва. Нагадаємо, перша партія – 56 штук, призначених для відділень травматології, нейрохірургії та реанімації Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги, вже пройшла комісію у Мінсоцполітики. Була визнана гуманітарним вантажем і буде передана лікарні.
Миколаївський письменник, художник Геннадій Молчанов презентував широкому загалу свою книгу «Перемир'я». Про бойові дії на сході України захід відбувся у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Ну, така солідна, це перша. Вона і мала відбутися першою в Миколаєві. Просто так сталося, що поки я тягнув цю презентацію, поки все там собі будував у голові. Судячи з того, що люди прийшли, то, мабуть, таки сподобалося. Я не знаю, зараз скажуть. Першою читачкою стала дружина автора. Каже, що до цієї книг чоловіка не читала, але саме «Перемир'я» прочитала з захопленням. Така доля дружини письменника. Отак по ходу, як писалося все, отак і читала. Главу за главою. Що я можу сказати? Бо треба бути підтримкою. Треба на себе взяти все те, ну, щоб в нього був вільний час для того, щоб писати. Презентація розпочалась з читання уривку з книги. Його зачитав товариш автора і один з прототипів героїв – журналіст Володимир Лисюк. Проте існують фундаментальні запитання, які людина іноді ставить сама собі. От, наприклад, щодо смерті, яке в неї обличчя? А перший відгук читача на книгу був музичний. Композиторка Катерина Коваленко, прочитавши «Перемир'я», написала музичну композицію. Назвала я його «Більше ніж». Тут багато смислу, тобто більше, ніж війна, більше, ніж почуття, більше, ніж день, який описан у книзі. І, напевно, це більше, ніж, воно відлунало і у музиці, і також у книзі. То я дуже вам вдячна за такий твір. Геннадій Молчанов рік був у зоні АТО у 2014 році. Служив мінометником у 93-й окремій механізованій бригаді. Під час перемир'я малював. У новій книзі Геннадій Молчанов описав момент перемир'я, коли його бригада стояла у пісках Донецької області. Сам автор каже, що це книга про хороших людей. Я, коли прийшов, то весь такий на адреналіні. Я тоді ще не реабілітувався. Я ще воював. І от то, що я написав, воно вилилося в оповідання про собаки-патріотів. В тому оповіданні була правда. Там було більше. Там не більше правди, ніж в цій книжці. Просто цю книжку я написав, хорошу книжку про хороших людей. На руках у Геннадія Молчанова і поряд з ним собаки, герої його творів. Анфісу Петрівню та Бусоль він привіз із пісок. А хороші люди, його побратими з 93-ї бригади, сиділи в залі і коментували виступ письменника. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Толоку запросили сьогодні миколаївців. Прибирання відбулось біля новозбудованого дерев'яного пірсу поблизу понтонного мосту. Зараз територія біля дерев'яного пірсу виглядає так. Поліетиленові пакети, стаканчики з-під кави та скошений очерет. Тому і запросили миколаївців прибрати цю територію. Оголошення «Прибрати» прилегло до пірса території розмістив у Фейсбуці журналіст Олег Дорож-Гардій. Я нічого. Я просто інформаційна підтримка цього заходу. Ось. І в деякій мірі фізична. Сподівались, напевно, хлопці, що більше буде людей. Але все зрозуміло. Суботній ранок, людям, напевно, важко піднятись. Сподіваюсь, їм буде приємно відпочивати в новому місці, вже прибраному. Прийшли прибирати автори проєкту цієї зони відпочинку, підрядники, працівники департаменту ЖКГ та їхні родини. Сьогодні тут встановили урну для сміття, повантажили очерет, зібрали сміття у пакети. Як запевнили в управлінні екології, за об'єктом доглядатимуть.
Цей проект мені дорогий, близький і по духу, і до серця. Чому? Тому що я за нього віддав свій голос. І був дуже радий, що реалізацію цього проекту було віддано управлінню екології департаменту ЖКГ. Ця зона відпочинку перемогла у громадському бюджеті на 2017-18 роки серед малих проєктів на реалізацію 199 тисяч гривень. За ці кошти розробили проєкт та збудували сам пірс. Цей проєкт передбачає тільки влаштування пірсу, це і очищення території. Я сподіваюся, що управління екології, це розпорядник коштів, який виконував роботи над цим проєктом, вони і будуть доглядати. Ну і ми також будемо слідкувати, тому що це наша робота, і ми хочемо, щоб вона виглядала добре. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартував другий фінальний етап всеукраїнських змагань з автомодельного спорту. До Миколаєва, аби взяти участь у змаганнях, приїхали 170 учасників з 13 областей України. Змагаються на швидкість. За 5 хвилин потрібно зробити якомога більше кіл на багійній трасі. На кожній моделі стоїть мікропередавач. На кожній моделі стоїть мікропередавач. Моделі рухаються дуже швидко та щільно. Очима або вручну врахувати складно, тому комп'ютерна техніка нам допомагає розібратися, хто проїхав, скільки кругів та за який час. 15-річний Володимир Кучков приїхав до Миколаєва з Одеси. Займається автомодельним спортом вже 6 років, має перший розряд. Після цих змагань сподівається отримати звання кандидата у майстри спорту. Сьогодні одне коло на багійній трасі Володимир проїхав за 14 секунд. Я приїхав в фіналі А. А я приїхав в фінал А. Це найвищий клас, який є. Приїхав шостий. Володимир розповідає, як створює машинки для змагань. Ми спочатку купуємо вже готову модель, а потім її дорабатуємо. Ми спочатку купуємо модель, потім і допрацьовуємо самі за своїми налаштуваннями. Дивимося, як вона їде, щоб нікуди не звертало. Ну, це багато різних налаштувань повинно бути. А наймолодшому учаснику змагань – 5. Микита Дронов займається автомодельним спортом 2 роки. Для Микити це перші змагання. Розповідає, як готувався. Управляв машинками, вчився. Я керувати машинками вчився. На вуличній трасі у парку «Перемога». Вчився кататися. Завтра відбудеться третій заключний етап змагань. Змагатимуться спортсмени, які керують шосейними моделями. Переможці визначатимуть з кожної категорії. Загалом 6 призових місць. А найшвидший учасник здобуде Кубок України. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.